Добрий вечір. Діші порозмовляємо о кінці свята. Чи буде кінець свята? Зі свого пункту відзення, а я ж живу на тій землі вінці, ніж полвіку, я відзе ті зміни, які існують в натурі. Кедись була весна, барза лагодна весна, барза ласкава, поволі весна, пузні лята. Були упали, барза жатка, наприклад, на полудні України, де в ранній молодості мешкала. Це я заважила, зараз сонце стало якесь дивне. Даже в зимі, навіть в зимі, вигляда бяла, вигляда вінцей агресивній. І кеди юж в літній окрес року я відзу таке сонце, то юж напевно бендут упали. Так і діхі. Во Вроцлаві, на заходньому полудню Польщі, діші 7 липця була барза і барза гронця. Але знову, ютро, мовить, уж буде зміна, зміна погоди, дещ. Що я хочу повідати? Ну, нестети. Нестети климат на землі змінився, став наглим, несподіваним. То може бути гарунце, то може бути холодно. Часами не буває таких окресів року, як весна. Одразу холодно-холодно і одразу лято. Із-за чого? Не будемо мовити же екологія, люди винні, озонові дюри поробили і так далі. Найважніше то є земля змінюще, життя, клімат. І стає не таким комфортним, не таким лагодним. І можливо, рано чи пізно, пізній, прийде до того, вже буде конец свята. Можливе. Але я не вірю. Не вірю в той конец свята. І так, я вірю. Вірю в існення життя по смерті. І навіть, коли прийде конец свята, все єдно. Буде існець свят. Свят не в ідеальний, енергоінформаційний. Ми будемо юж іншими духовними істотами. То я вірю. Але зараз, коли ми живемо на тій чудовій землі, і хоча ж клімат поволі стає не таким лагодним і комфортним, все єдно. Треба старатися постерігати то ціле життя, подивити його, тішитися з того життя, тішиться з натури, тішиться навіть з того клімату. Як повідала єдна мудра стара жидовка, як в агулі вона жиє зараз на склоні своїх лят, чи може її зменшено тим життям, чи може її не хоче жити. Вона мудро відповіла: я кожного дня встаю і живу той день так, якби я жила його останній, і зараз нагле умже. Так і ми. Коли прийде той кінець свята, коли ми умжемо, все єдно, ми повинні
тешиться нашим життям. Ми повинні жити радосно, жити з целью, о целях ми ще погадаємо. І перед всім ми повинні розвіятися, зрозуміти то життя, зрозуміти то пінкнє, яке нас оточає. Всього доброго. До відзення.